Пане Миколо, от ну цікаве зауваження, цікава. А пропозиція е, звучить і як теорії змов, і як вигадка, яка може бути зручна для чогось, бо можна викрутити, здається, фактично в будь-якому напрямку такі обвинувачення, якщо ще й сказати, що за всі роки всі, хто там бував, навчався, всі мають зв'язок. Ну от обвинувачення колись були в радянському союзі. Просто побачили, що на вулиці говориш із іноземцями вже за це можна понести відповідальність. Як ви оцінюєте такі звернення ще й офіційно від імені розвідки? Ну, давайте прямо скажем, что во главе России сейчас находятся абсолютно сумасшедшие деды, которые подпитывают собственную паранойю вот такими абсолютно безумными идеями про пятую колонну, шестую колонну. Конечно, Путину приятно это слышать как параноику, что есть вот такой верный Нарышкин, который, значит, вскрывает контру, вскрывает, значит, вредителей. И, а, с другой стороны, мы видим, что а, оппозиция в России закончилась. Значит, сажать кого? Ну, за фейки, за, значит, дезинформацию можно еще посажать, можно еще, значит, погонять э, шоу-бизнес-элиту за э, какие-то вечеринки. А далі що делають, mm -hmm. кого далі сажати? І здійснюємо відео, э, що э, силовики просто себе, ну, прокладывают дорожню карту далі репресій для того, щоб оправдувати собственне существування, свої бюджети, свої повішення, должності і так далі. Микола, от зараз ви ну, ніби трішки відповіли на це питання, але все ж таки я його сформулюю. А чому обов'язково треба саджати? Тобто, це такий ну, безумовний рефлекс, який є у е, краї не авторитарного керівництва, що обов'язково треба когось сажати, ну, можна не знаю, оголосити епоху процвітання, всі хороші працюють на благо Росії, і все чудово. Раз уже закінчилися опозиціонери. Ні, ми ж відомі і розуміємо, що одна із скреп существування російського государства це силовики. Це репресія, це терор. Собственно, со времен большевистского переворота, когда была организована ВЧК, которая является прародителем нынешней ФСБ и остальных силовиков в России, на этой скрепе, на этом терроре и держится государственное устройство. И если не находить врагов, если их не сажать, то тогда зачем все эти раздутые значит, ведомства, структуры и так далее? То есть силовики, тем самым вот эта вот каста силовиков, она просто отстаивает право жить под вот этим российским солнцем. Плюс, ну, важно понимать, что все-таки Россия как страна, которая основной ресурс берет из Ренты, то есть продавая природные различные ископаемые, главное это кто контролирует этот ресурс, и контролирует это силовики. Если никого не сажать, никого... Значит, не проводить этот террор, то зачем тогда силовики? Тогда они теряют и доступ к этим ресурсам, к этим богатствам. Этого они тоже себе позволить не могут. Вот сам текст... Обвинувачення, чесно кажучи, як і ось е, та історія з оголошенням екстреміськими е, ЛГБТ якихось спільнот організацій, і так далі, ну дуже розмито в тому, що ти, як мінімум, симпатизуєш е, от таким організаціям можна обвинуватити будь-кого, просто взявши це зі стелі, вигадавши тут, теж дуже сильно такі неконкретні закиди, і притягти можна, ну якщо не будь-кого, то принаймні дуже широке коло людей. І от що ці. Цікаво, до цього кола людей, ну фактично ж потрапляє російська еліта. Ну, Тобто можна там сина Медведєва, доньку Піскова і далі, через кому і ще тисячі, тисячі таких імен із владних коридорів називати. А це навіщо? Їх теж треба брати на гачок, Ну, здесь важно понимать, важливо розуміти, що является в Росії законность, а політична правил, Нет четких законов, нет четких установок, все очень размыто, максимально неопределенно и отдается на откуп конкретному силовику, товарищу майору, следователю, прокурору. То есть тот кто принимает решение. И в аналогичной ситуации один человек может попасть под этот репрессивный каток, а другой не попадет в силу тех или иных причин. Плюс, но ну, все-таки а, силовики тоже понимают, что Путин не вечный, что рано или поздно его из этой конструкции а, вынут, уберут сам уйдет в мир иной, допустим, и что тогда делать, каким образом делать новый передел. И вот закладывается как раз вот эта вот основа для дальнейшего передела ресурсов внутри России. В какой-то момент, да, и сын Медведева может попасть. Uh, uh, значит, под uh, вот это репрессивное давление. Сейчас это может быть выглядит фантастичным, но uh, Россия страна возможностей, там происходят многие вещи, которые раньше казались абсолютно То Тобто тут такий заділ роблять, просто чтобы можна було цим скористатися коли-небудь. Абсолютно так. І ми розуміємо, що. эти репрессии они идут по такой расширяющейся спирали сначала mm -hmm. они затрагивают небольшое количество людей а затем будут затрагивать новые страты новые касты новые слои населения которых это раньше не касалось И если нынешняя элита думает что все останется как есть они конечно же ошибаются ничто не вечно под луной Микола, а от скажіть, може настати час, це вже швидше такий момент відчуття того, що відбувається у російському політикумі і російському суспільстві. Ну все ж таки, сполучені величини. Якщо вже дійшло до того, що якось ну не те, щоб приструнити, але от виставляти так сакральною жертвою представників російської естради починають того ж улюбленого Кіркорова, так. То е, як скоро може настати момент, коли для, е, просто за законами жанру, так би мовити, у цій п'єсі сакральними жертвами будуть змушені стати хтось зеліти. І от яка небудь умовна донька Піскова буде названа ворогом Росії? Просто ну, тому що вже, так треба. Ми то вже проходили. Той же Пригожин, який був абсолютно на Кремльському олімпі, який значить, з Путіним мав. прямые контакты, который стал, значит, героем вот этой бахмутской э, мясорубки, как с ним обошлись, да, когда он пошел против. И э, в этом смысле э, никто не имеет абсолютно никаких индульгенций. Да, возможно, сейчас там дочки Путина чувствуют себя неплохо. А что будет с ними, когда э, Путина не станет? Этот вопрос остается открытым. Mm -hmm. um, скажите, будь ласка, а... А от такий момент ця змичка поки що це такі суто політичні сигнали. Так це оприлюднюється при службою розвідки, але ну це. Висновок, аналітичний висновок ну така не знаю, фантазія своєрідна, але це ще не документ, це ще не закон, або там не постанова. А, якась міністерство внутрішніх справ за якою повинні уже далі слідчі щось робити. Вот це перемикання відбудеться, чи поки це такі політичні сигнали, які надсилаються, не знаю, в наближенні виборів, наприклад. Ну, скажем так, это своего рода программа действий на какое-то обозримое будущее. Это вброс в общественное пространство для обсуждения новых идей. То есть поиск врагов, поиск вредителей, возвращение вот к этому абсолютно тотальному доносительству, когда из страха пишут доносы на своих соседей, чтобы черный воронок приехал за ними, а не за нами. Вот. Поэтому, раз уж это прозвучало, значит, это, по всей видимости, будет реализовываться в той или иной форме в ближайшее время. Пане а скажите, в, в Виборів... Мене це дивує весь час. Я, мабуть, більше звик думати, що Путін все одно намалює будь-який йому необхідний результат і не буде особливо старатися, але все ж таки він і кремлівські технологи стараються, і е, певною мірою думка і запит суспільства все одно є в цій системі координат, от коли наближаються вибори. І схоже, що в цій думці росіян є певний запит м, на покар. Не на справедливість, але на акт такий відплати своєрідної. Що от ви верхівка, ви найбагатші, ви ті, хто мали всі привілеї, ви повинні якось постраждати, і якось ну, імовірно буде потрібна. І чи буде потрібна сакральна жертва там у боротьбі з корупцією, а, чи просто хтось із вищих ешелонів має поплатитися? От, ви відчуваєте такий запит в росіянах? Можуть, а в там ближче до березня або взагалі, от за цей період, щось. показать российскому суспільству, что девица все же ну скажем так пока такого запроса нет хотя россияне конечно были бы рады если у соседа сдохла корова дело в том что даже на фоне последних событий когда отключаются значит котельные когда замерзают города причем в Подмосковье да то есть в регионе богатом мы не видим какого-то негатива по отношению к кремлевской власти. То есть Кремль успешно маневрирует и лавирует в данной ситуации. Поэтому, наверное, какие-то репрессии, они коснутся в том числе и высшего руководства, но это будет потом. И угу. запрос будет не со стороны населения, а запрос будет со стороны вот этих героев СВО, которых власть сейчас тщательно угу. выпествует, многие из которых бывшие заключенные, убийцы и так далее. Вот, вот эти люди, которые сейчас активно идут во власть, они будут, возможно, новыми хунвейбинами, которые будут чистить старые элиты. Угу. А, пане Миколу, цікаво, що е, той же Наришкін він фактично закладає підґрунтя для цих репресій щомісяця, видаючи якісь такі нові е, загрози Росії або нові козні, які Захід будує. От зараз він каже про те, що університети і різноманітні грантові системи, які давали стипендії на навчання у Сполучених Штатах, що вони тримають на гачку цих своїх колишніх студентів, а буквально місяць тому говорив, що ЦРУ ру е, таку віртуальну Альну Росію вибудовує за кордоном, а, і а, опозиціонери мовляв в, в неї об'єднані. А хто ці опозиціонери? От він тоді говорив. А у них є обличчя? Хто може говорити від імені опозиції? Чи чи це тільки у фантазії Наришкіна таке існує? Ну, нам бы, может быть, и хотелось, чтобы была какая-то оппозиция за рубежом, которая противостоит путинскому режиму, консолидированной оппозиции. Но, к сожалению, мы видим, что пока существуют только разрозненные оппозиционные группы. Да, можно там э, вспомнить форум «Свободной России» Гарри Каспарова, можно вспомнить антивоенный комитет э, Ходорковского, можно вспомнить съезд народных депутатов Ильи Пономарева. Э, главная проблема российской оппозиции в том, что они, к сожалению, пока не могут договориться. И в этом смысле, наверное, Нарышкин больше выдает желаемое за действительное. Хотя, конечно, нам бы хотелось, чтобы российская оппозиция была консолидированной, чтобы была условная Тихановская, которая представляет свободных белорусов, да, за рубежом. Но, к сожалению, пока российская оппозиция не договорилась, И в этом смысле Нарышкин бежит впереди паровоз. Угу. Пане Микола, вы уже уже про. Эм... Опалення і таку кризу житлово-комунального господарства, яка раптом спалахнула в Росії, виявилася ну екстремальні морози, звісно, сприяють подібному. Але, а, але ми а, розуміємо, що, що врешті-решт, це не може не мати певних наслідків. Один із останніх епізодів до проривного клубу російських міст додалося ще одне: у російському Липецьку вранці сталося два прориви труб теплопостачання. Без опалення залишилися до 70 бу будинків, так пишуть російські змі у підвалі. прорвало трубу. Тільки за три дні приїхали сантехніки і просто перекрили гарячу воду по стояку. Сказали, чекайте на ремонт. Підвал постійно затоплений. У під'їзді ситуація не краща. На місці дірки має бути друга гаряча труба, де вона не зрозуміло. Звертаємося щотижня. Так пишуть у чатах місцеві жителі. А ну і в місті зафіксовано температуру мінус 24 градуси. От саме в цей момент місцева влада стверджує, що тримає ситуацію під контролем. Пане Миколо, і от я веду до того, що а, так мороз, мабуть, сприяє тому, що одномоментно ці проблеми виявилися в різних місцях, але вони не тільки виявилися самі по собі, вони ще й виявили, що а, ну якось цин... Путіну нема що на це сказати. Центральна влада не готова а, брати на себе відповідальність, перекладає на місцеві еліти. Але вона ж цими пиляє гілку, на якій сидить, тому що а, місцеві, мабуть, теж не хочуть бути винними в очах своїх виборців, жителів своїх же ось. территорий своих мест военными в усих грехах ну опять-таки российская власть же действует по принципу нам бы день простоять до ночи продержаться никто вперед э, э, серьезно не смотрит каких-то больших планов не строит совершенно очевидно что инфраструктура которая досталась еще от советского союза и которая толком не обновлялась за 30 лет износилась и подошла уже к критическим значениям. То есть то, что происходит сейчас, это, наверное, первые ласточки. С другой стороны, 25 лет Россия последние зарабатывает неплохие деньги на продаже углеводородов. Но куда эти деньги идут? Эти деньги идут в карманы элиты и силовиков. Простые граждане этих денег все равно не видят, им не дают возможности финансировать благоустройство, инфраструктуру и так далее. И в этом смысле следующий срок Путина, он, конечно, будет, наверное, тяжелее, чем предыдущие, потому что, собственно, подошли к краю возможностей той инфраструктуры, которая есть. Микола, але вот это Тисне на політику, на ваш погляд, а, от люди, які відчувають уже ці проблеми шкурою своєю, як то кажуть, вони а, здатні зробити політичний висновок, що гроші розкрадені, що а, хтось не той сидить у владних кабінетах на горі чи ближче до них. Ну, напевно, хтось із цих людей робить виводи. Однако вслух озвучить их боятся, потому что власть уже продемонстрировала на множестве уголовных дел политического характера, что репрессия может коснуться каждого. Поэтому э, люди недовольны, но люди пока это недовольство боятся озвучивать вслух, понимая, что просто за ними приедут и ничего хорошего для них от этого не будет. Пане Миколо, от є такий, така паралель, можливо, суспільна. Коли кажуть про суспільний договір російський, найчастіше використовують такий вислів, що ми не ліземо до вас сім'ю, а ви не лізете в політику. Мовляв, от на це налаштовували російське суспільство. Зараз уже влізли в сім'ю, принаймні забрали на фронт. Так уже бачимо. А, Існував на рівні еліт певний договір, що е, на рівні регіональних еліт, що Кремль, мовляв, закривав очі на те, що там розкрадають, або що відбувається в економіці і господарстві цих регіонів, але регіони не не зазіхали на владу, на політичну владу, е, на федералізм, врешті-решт. І ось зараз. Ну, якби е, мені хотілося порадити комусь із невдоволених управлінців регіонів чи тих, хто хоче мати якусь політичну перспективу, що робити з наближенням виборів Путіна, я би сказав: ну, влаштуйте ще пару проривів. Вас може не обвинуватять напряму, тому що таке де тонко там рветься. Але це дуже помітно і це не може не мати наслідку. Ну, ета б мало смисло, є ми говорили о реальній федералізації Росії. Росія на те, що вона називається. Федерация является очень строго унитарным государством. Причем как по линии административных вертикалей, так и по линии финансирования. Регионы э, российские, они крайне закредитованы, они зависят от центра. Э, и только центр получает нефтяную ренту и распределяет сам э, эти деньги по регионам. Поэтому э, ни, о какой, ни о каких попытках думать независимо э, даже и не стоит говорить. Все там... Повністю во всі ці uh, путінські вертикалі різних уровні, і uh, в этом смыслі ніхто ніякої Микола, не може. але ситуація то змінюється, і ситуація, коли бюджет. Російський рекордний на армії і силові структури, тобто гроші збираються із регіонів, відправляються в цей бюджет. А коли виникає питання, що треба ремонтувати у Підмосков'ї оці теплотраси, то Путін натякає на те, що нових мільярдів не буде. Що мовляв, виділено вже було раніше достатньо, і користуйтеся своїм бюджетом. І тоді виходить постає у цих управлінців, навіть якщо у них і не було особливих амбіцій, питання. а з чого нам красти? Чи навіщо нам віддавати те, що вже було зібрано і зроблено тут, кудись? Так, как я вже і сказав, следующий срок для Путина будет очень, очень тяжелый, потому что как раз будут нарастать все эти риски. Будет нарастати риск со стороны недовольства со стороны населения. будет нарастать риски недовольства со стороны участников вертикали, чиновников различного уровня. И в этом смысле, да, война и все прочие сопутствующие события, они могут привести к довольно печальным последствиям в России. Будет ли это социальный взрыв, будет ли это какая-то новая попытка вооруженного переворота, какие-то якісь критичні для нинішньої власті собиття, зараз сказати сложно, но совершенно очевидно, що білим з обличним правління Путіна не буде абсолютно точно. Угу. пане Миколу. А тоді можна попросити? Я розумію, що ми моделюємо просто а, гадаємо, так би мовити, трішки фантазуємо зараз. Але а, де і для кого ризики будуть вищі, От в цей майбутній, майбутню каденцію, так би мовити, а, диктаторську путінську, де буде більша турбулентність на надлому. Країв Росії, чи будуть більше ризикувати ті, хто будуть ближче до центра, до е, бюджетів, до фінансів, і їх будуть там за якимось обвинуваченням, наприклад, відправляти під суд. Ну, давайте прямо скажем: окраїни Росії вони лишені суб'єктності. То тобто, есть нету там никаких е, е, сил, которые можуть сказати: А давайте, например, отделяться от наприклад, від Росії, нам не нравится, і так далі. Все зачищено. Другой вопрос: що. скажем так, сокращение кормовой базы для силовиков как раз будет увеличивать риски для центра, для федерального, для элит. И здесь уже мы можем, мы, ну, собственно, наблюдаем уже, да, начали с шоу элиты, потом, я думаю, что доберутся и до политической элиты. Это будет такая серьезная грязня за ресурс в федеральном центре. Угу. Дякую дуже за сегодняшнюю розмову. Микола Полозов на прямому связку с студией Апостроф ТВ.